Олександром Мосієнком, як я вже говорила, керівник Центру військово-правових досліджень, приєднується до нас в ефірі. Пане Олександре, добрий вечір. Я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, в нашій розвідці повідомляють про те, що Московська область, в цілому Москва, готується до облоги, туди стягується військова техніка. Я би хотіла у вас от з військової точки зору розпитати, як це може виглядати і які сценарії ви тут бачите, от як можуть заходити вагнерівці в Москву, які їм сили потрібно для того, аби все ж таки досягнути своїх цілей? Я думаю, що всі сили, які їм будуть потрібні, вони це прораховували і вони в них є. Мені здається, що, знаєте, Пригожин не сьогодні і не вчора вирішив, що він і зважився на це. Я думаю, це рішення в ньому визрівало раніше. І, безумовно, він, коли відкривав карти і говорив про те, що в Росії може відбутися 1917 рік, він абсолютно цілком свідомо розумів і говорив цілком відповідально, що він може бути тим, хто цей 1917 рік влаштує. Аналогій історичних надзвичайно багато. Справа в тому, що дійсно, як і в Першій світовій війні, коли армія Російської імперії зазнавала тотальних поразок, як і соціально-економічна ситуація, яка погіршувалась, як і взагалом багато проблем, які виникали, вони призвели до того, що якраз солдати і матроси з фронту почали вертатися, і вони створили ось той переворот більшовицький, ось ту революційну ситуацію, з чим все і закінчили. Зараз дуже багато аналогій. Коли я кажу, що Пригожин, вочевидь, готувався, то ми бачимо на сьогоднішній день, що вони фактично доволі стрімко рухаються. Я так розумію, що вони будуть блокувати, основні вузли, основні військові частини і говорити арсенали, про які їм відомо, і по шляху їхнього слідування по маршруту, і пропонувати військовим, які є там, приєднатися до них, не чинити їм опору. І, в принципі, з цієї мети я можу сказати, що враховуючи те, що в структурі вагнерівців є багато колишніх військових, російських регулярних, є багато силовиків колишніх, яким дуже добре відомо, де що розташовується з військових частин, де є які склади арсенали, де що вони можуть взяти. Крім того, в них в структурі є і танкісти, і навідники, і гранатометники, і мінометники, і навіть військові пілоти. Тобто у них є практично всі спеціальності, вони можуть воювати різними типами зброї. І як мені здається, то враховуючи це, зброя в них буде і підтримка в них буде. Так, це що називається. Друге, все буде залежати від того, якими силами Росія буде чинити опір, тобто кого вони виведуть. Очевидно, що боротися з такими зараз, такими групами, як вагнерівці, виключно якимись спецпідрозділами, там СОБРом їхнім. Ну що СОБР? От СОБР мав бути протистояти РДК і Легіону Свободи Росії в Білгородській області. Ну повтікали, нічого не зробили. ФСБшники так само. Крім того, не забувайте, я майже впевнений, що у Пригожина є підтримка в лавах ФСБ і в нього є силовики, які йому зливають інформацію. Я майже в цьому впевнений. Отже, йому зливають інформацію і будуть зливати про пересування силовиків, про їхні плани, про те, що вони збираються робити, про те, де вони збираються, свідомо, щоб по тим будівлям щось прилітало, щось вибухало і вони знищувалися. Тобто це все буде, мені здається, і він буде знати дуже багато про плани оборони Москви. Відповідно, це дасть можливість вагнерівцям коригувати їхні плани наступання. Я думаю, що вони будуть намагатися брати Москву в кільце, блокувати основні шляхи сполучення і забезпечення, і на перших порах фактично мова може йти про блокаду. Плюс я не виключаю, що вони будуть використовувати важку зброю і навіть реактивну артилерію, іншу, яку в них є, для того, щоб знищувати позиції, які зараз намагається вибудувати російська армія, яка туди перекидається, російські силовики, з метою фактично захисту Москви. Тобто це все буде. А далі або російські силовики і військові почнуть здаватися і переходити до вагнерівців і відкриють Пригожину дорогу до Москви, або буде занадто така запекла бійня. Стосовно того, як вже просуваються вагнерівці, і наскільки їм, з вашої точки зору, буде реально втримати ті позиції, от повідомляється про те, що Ростов-на-Дону вони контролюють повністю. За інформацією російської служби BBC, начебто і Воронеж, і Воронезьку область уже також. Ми розуміємо, що Воронеж – це важливий транспортний хаб. Так само це там знаходиться величезний нафтопереробний завод, тобто для фактично бійців Вагнера це так само важливо для того, аби мати доступ до важливих ресурсів, щоб продовжувати фактично свою
боротьбу, то от на ваш погляд, з такої точки зору, от дійсно, наскільки ну, продумано вони рухаються і наскільки вони можуть утримувати за собою ті території, які вже вдалося взяти під контроль? Ну, вони рухаються, вочевидь, продумано. А утримувати їм території, розумієте, то знову ж таки, їм утримувати території потрібно з цієї, виключно, якщо до них буде велика кількість нелояльного населення, або військові, які будуть готові воювати і, ну, фактично, вдарити їм в тил. Поки що такі про такі тенденції говорити не доводиться. Одначе, якщо Росія почне знімати велику кількість військ російських з території України, що для нас дуже вигідно, з окупованих частин території України, перекидати, і вони будуть перекидати по певним маршрутам руху, фактично, як рухались вагнерівці, то, звичайно, що сценарії можливі різні. Хоча не треба виключати, що ті війська, які Росія почне знімати і перекидати, вони стануть на бік вагнерівців і Пригожина. Тому я думаю, що Росія ще й не поспішає їх перекидати, вони бояться і не впевнені у їх лояльності на сьогоднішній день російському військовому керівництву і російському командуванню. Тому й не поспішають цього робити. Взагалі в них немає на сьогодні великої впевненості в лояльності тих чи інших підрозділів. І це теж питання. Тому що, розумієте, ну подивіться, я приведу приклад, про який вже всі знають. Коли вагнерівці затримали командира 72-ї бригади, і робили з ним все, що хотіли, змушували його там визнавати себе винним на камеру, тощо, каятись і тому подібне. Що, хтось особливо з російських військових за нього заступився? Що, хтось прийшов до вагнерівців і сказав, що ви робите неправильно, почав їх заарештовувати, я не знаю, там намагався їх затримати, вів з ними бойові дії, перестрілки і тому подібне, нічого подібного не було. Отже, я думаю, що і тут можна сказати, що у вагнерівців зараз наступна ситуація. Велика кількість, розумієте, стрімкість їхнього походу. Вони не встигають. Тобто Росія не готова, російське командування не готове. У них нема планів на випадок таких дій. Тобто це ж не якісь там, знаєте, якісь кримінальники пішли і там в кількості 20, 30, 40 людей, проти яких можна ввести контртерористичну операцію, і все закінчиться. Ні. Це велика кількість озброєних людей з важким озброєнням. Це громадянська війна. І вони не знають реально, як цьому протидіяти. У них нема кінцевого плану. Тому на сьогоднішній день у них такий ступор певною мірою. А поки цей ступор і вакуум виникає, а Пригожин цим перестається. Вагнерівці, вони ж розуміють, що в Росії таких планів немає. Всі ці їхні плани, Едельвейси, Бастіони, все це все нісенітниця. Це все єрунда, яка не допоможе в цій конкретній ситуації. І тому вони, власне кажучи, цим намагаються скористатися, стрімкість руху. А там візьми вони Москву, ситуація може розвиватися абсолютно по-різному. Ще про кадирівців хочу вас спитати, тому що сам Кадиров заявив про те, що він нібито він відправляє свої війська в Ростов для того, аби, цитую, розібратися, власне, із пригоженцями. Ну і, власне, вже з'являються кадри, дійсно, як кадирівців, які приїхали до Ростова, але вагнерівці їх там роззброюють. І зараз, я думаю, ми зможемо ці кадри показати на наших екранах. От на ваш погляд, дійсно, от якою силою можуть бути кадирівці проти вагнерівців? І в цілому, на ваш погляд, власне, якими силами зараз путінський режим мав би зупиняти ось цей стрімкий марш і похід Пригожина на Москву? Ну, я думаю, що кадирівці, вони без шансів. Ви знаєте, мене вже до цього запитували, наскільки, як може виглядати ними бійня. Я думаю, що вони не мають шансів проти вагнерівців. Більше того, я думаю, що це дуже добре, що вони направляються. Можливо, нарешті їх багато там переб'ють і для Ічкерії, для Чечні це буде шанс теж заявити про свої інтереси, тим більше зараз у них з'являються можливості. Я не думаю, що, розумієте, ну, бійня між ними зараз може перетворити Ростов в руїни. Зрештою, знищити командний пункт і штаб Південного військового округу і тому подібне. Тобто це все може відбуватися. І я не думаю, що кадирівці якимось чином вплинуть на ситуацію. От реально це точно не ті сили, які можуть щось змінити. Угу. Ну і щодо ситуації в Україні, як, власне, похід вагнерівців може вплинути на, знову ж таки, архітектуру фронту, чи може посипатись він? Ми, звісно, очікуємо, і для нас це був би найважливіший варіант, якщо б дійсно росіяни перенаправили, власне, зняли свої підрозділи. Але на ваш погляд, чи відбудеться це? І якщо так, то за яких обставин? От що має статися для того, щоб, ну, ми бачили, що умовно, коли там були рейди в Білгородську область, то все ж таки ситуація на фронтах в Україні для Путіна була пріоритетнішою?
Ну, я думаю, що зараз для нього пріоритетніша власна безпека. Вони дуже довго сидіти на шпагаті не зможуть. Так, і це, власне кажучи, треба розуміти. Тому ситуація інша, загрозливіша. Я думаю, що ЄРДК і Легіон Свободи Росії зараз почнуть діяти в Білгородській області. Так само це зрозуміло. Це перше. Друге, що я можу сказати, що очевидно, це зараз шанс для українських військ. Я думаю, наше військово-політичне керівництво і командування дуже добре це розуміють. І вони будуть зараз бити там, де тільки можуть, з усього, чим тільки можуть, для того, щоб поки ворог ось є цей момент дезорієнтації, дезорганізації в російському командуванні, для нас користатися по максимуму. І це дуже важливо. І, безумовно, це буде впливати на деморалізацію російських військ і російських військових. Тобто, мені здається, що для Росії зараз хорошого сценарію насправді немає, тому що навіть залишаючи війська в Україні, у тих військ буде залишатися дуже багато запитань. А що далі? А хто тепер керує? А який стан речей? А можливо, ну його і приєднатись до Пригожина? Давайте дезертувати, давайте відходити. Тобто дух він точно не той. В Росії відбувається громадянська війна і протистояння. Зовсім інша ситуація. Багато хто це може сприйняти як шанс залишити зброю чи зі зброєю в руках поїхати приєднатись до РДК, до Легіону Свободи Росії чи до Пригожина. І все. І тому я й кажу, що для Росії хороших сценаріїв тут для Путіна насправді немає. Почули вас? Дуже дякую, пане Олександре, що долучились сьогодні до нашого ефіру.